На календарі 7 вересня, середа, сонце зійшло о 6 годині 18 хвилині, захід – о 19 годині 20 хвилині. Місяць у Скорпіоні, йде 7-ма місячна доба. За народним календарем цього дня вшановується пам'ять апостола Тита. У народі святого називали листопадником, грибним, і приказували – святий Тит останній гриб ростить. Саме гриби предвіщали нашим пращурам майбутню зиму. Великий врожай до затяжної зими. Зазвичай до дня Тита дозрівають груші. А ось якою буде погода 7 вересня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 7 вересня 2016 року у Миколаєві та околиці в день на якийсь час небо затягнеться хмарами, але вечір буде ясним, як і ранок, без опадів. Надзвичайна пожежна небезпека. Вітер північно-східний – 2-4 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 765 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 39%. У Миколаєві нічна температура досягне 18 градусів вище нуля, а вдень – до 29 градусів тепла. На територію області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується 17-20 градусів тепла, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках 26-29 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!